метою запобігання поширення інфекції вам необхідно зупинити роботу усіх закладів, окрім продуктових, аптек та АЗС. Про превентивні заходи, які наразі тривають у країні, містян попереджає гучномовець у центрі Сваляви. Переважна більшість місцевих ходить в масках. Без потреби, кажуть, з дому не виходять. Коли маски носять, люди в нашому місті, бачу, відповідально відносяться до всього. Без масок не можна в магазин заходити, більше двох не пускають, але люди не виходять. Черг я не бачу, я живу в лісокомбінаті, там черг у нас нема. Не знаю, як в центрі, я туди навіть не виходжу. Війшла в поліклініку. Готові до роботи в умовах епідситуації в Свалявській райлікарні. Зараз заклад працює в умовах суворого карантину. В Свалявській лікарні тимчасово припинено госпіталізація планових хворих, відмінено планові операції, і все відбувається тільки в ургентному режимі. При термінових показах, невідкладних показах іде госпіталізація хворих. Передбачено ізоляційне відділення потужністю 40 ліжок, а також медична допомога надаватиметься в реанімаційному відділенні на 6 ліжках. В лікарні є 4 апарати для штучної вентиляції легень. Засобами індивідуального захисту також медики наразі забезпечені. Сесією районної ради виділені кошти для придбання необхідних засобів індивідуального захисту та медикаментів для боротьби із пандемією COVID. Ці кошти практично всі освоєні, тобто закуплені маски, шапочки, костюми ізоляційні, також закуплені дезрощини та медикаменти на випадок, якщо будуть поступати хворі даної категорії. Єдина проблема, кажуть в установі, у здійсненні закупівель потрібних захисних засобів. Фірми або організації, які продають ці халати, вони або не мають у наявності їх, або требують 100% передоплату трьохтижневий термін поставки без гарантій ціни і без гарантій цих поставок. Звичайно, це утруднює в деякій мірі закупівлі. Особливо це стосується ізоляційних халатів, костюмів інфекціоніста, протичумних костюмів. Лікарі сподіваються, таких масштабів захворюваності, як в деяких європейських країнах, у нас не буде, а також не припиняють нагадувати громадянам дотримуватись відповідних вказівок медиків, щоб вберегти від інфекції себе та своїх рідних.